Потреба реформування медичної галузі назріла давно. В цьому немає сенсу переконувати ні пацієнтів, ні лікарів, ні чиновників. Одним із ключових пунктів, запропонованої в нашій державі реформі, є поділ територій областей на госпітальні округи. Саме на їх основі в перспективі можна буде створити сучасну мережу з максимальною доступністю якісних медичних послуг до пацієнтів. Госпітальний округ – це об'єднання лікарень, функціональне об'єднання лікарень. Це не є адміністративно-територіальна одиниця, це не є юридична особа. Це є набір лікарень, які збираються разом і приймають рішення, яким чином побудувати маршрути пацієнтів між собою так, щоб цей пацієнт мав швидкий доступ до якісної медичної допомоги. Годинний доступ до базових послуг стаціонарних і двогодинний доступ до більш спеціалізованих послуг стаціонарних. Тобто кожна людина повинна знати, в годинній доступності є кваліфікована медична послуга з інтенсивного лікування. Адже у критичних ситуаціях лік іде на хвилини. І можливість вчасно доставити хворого до лікарні вкрай важлива. На Черкащині сформовано 4 госпітальні округи. Місто Умань є центром Західного госпітального округу. Наступним логічним кроком є затвердження лікарняного закладу, що стане центром нашого госпітального округу. Уманчани переконані, що саме наша Уманська міська лікарня вповні може виконувати функцію багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування другого рівня, будучи пріоритетним закладом Західного госпітального округу. Цю думку відстоюють міський голова Олександр Цибрій, депутати Уманської міської ради, фахівці міської медицини. В межах медичної реформи є всі підстави для створення госпітального округу саме на базі нашої Уманської міської лікарні. Я хочу вам сказати, що я роблю і подалі буду робити все можливе для того, щоб в госпітальний округ був саме на базі Уманської міської лікарні. Ви, як ніхто, знаєте, що ми, саме Уманська міська лікарня, відповідає всім тим стандартам, які повинні бути для госпітального округу. Ця впевненість будується на статистичних даних. Адже число пролікованих хворих, в тому числі з інших районів, кількість оперативних втручань, пологів, матеріальний стан закладу свідчить, що саме Уманська міська лікарня може надавати якісні медичні послуги і бути центром госпітального округу. Щорічно в закладах охорони здоров'я міста лікується до 17 тисяч пацієнтів, не менше 10% з яких – це жителі сільської місцевості. В стаціонарах міста проведено більше 4 тисяч операцій. В Умані працює 336 лікарів і 637 медпрацівників середньої ланки. Послуги для населення надаються за 43 лікарськими спеціальностями. Практично 90% населення міста лікується за місцем проживання. Ще з 2016 року ми почали робити певну роботу. І хочу вам сказати, що за 2016 рік ми профінансували нашу галузь охорони здоров'я на 4,7 мільйонів гривень. Було прореформовано і створено Центр первинної медико-санітарної допомоги на базі Уманської міської поліклініки. Закуплено необхідне обладнання, придбано нову мобільну рентгенівську установку для Уманської міської лікарні. Капітально відремонтовано другий поверх одного з корпусів дитячої лікарні, придбано необхідне сучасне обладнання та меблі, діагностичні лабораторії на суму 2,5 мільйона гривень в минулому році. В цьому році ми ще закупили додаткове обладнання. Капітально відремонтовано обладнання за європейськими стандартами реанімаційну залу відділення міської лікарні. У 2017 році ми виділили з міського бюджету, підкреслюю, це всі видатки з міського бюджету, 5 мільйонів гривень. Ми виділили 2,5 мільйона гривень, закупили флюорограф. Завдячуючи зустрічі з вами, ви піднімали постійно питання, що потребуєте ви таке обладнання, ми закупили цей флюорограф. Також УЗІ-апарат був закуплений, ми його передали нашій жіночій консультації пологового будинку. І уманчанки на безкоштовній основі можуть скористатися послугами в даного відділення і отримати фахові консультації наших спеціалістів на безкоштовній основі по попередньому запису. В цьому році виділили кошти з міського бюджету 637 тисяч гривень на безкоштовні пологи. І з початку року вже 250 породіль скористалися даною послугою. Завершено капітальний ремонт та облаштовано фтизіатричне відділення Уманської міської лікарні.
Невдовзі ми розпочнемо капітальний ремонт амбулаторії сімейної медицини по Незалежності 57. Важливо, що матеріально-технічна база майбутнього центру госпітального округу на базі Уманської міської лікарні постійно оновлюється. Тож кожен такий крок, кожен факт є реальним свідченням турботи про надання якісних медичних послуг уманчанам та пріоритетність галузі охорони здоров'я в місті Умані.